Що можна очікувати після переобрання Путіна? Багато хто говорить, що це і нова спроба наступу, а можливо і нова спроба мобілізації кількох сотень тисяч росіян, коли він знову переоформиться на своєму троні. Чи ми маємо опасатися цього моменту, от саме після виборів, коли на черговий термін піде Путін? Дам дуже коротку відповідь. Направду, загрозу є, вона велика. Після самоперепризначення на посту може бути ставай страна огромна. І це небезпека, дуже серйозна небезпека. До того часу треба, щоб направду американський пакет по допомозі був вирішений і щоб нарешті потекло в Україну більше зброї, ніж є на цю хвилину. А от ви сказали, вставай страна огромна. Це ж може бути не лише стосовно України. Це може бути вже і похід на Європу, на країни НАТО. Як ви ці ризики оцінюєте, які так чи інакше циркулюють у багатьох інформаційних джерелах, офіційних чи неофіційних, з боку Російської Федерації? Я казав великий римський мислитель Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від них можна чекати чого завгодно. Нагадаємо, у тактичному сенсі серіал навколо Чорнобаївки. Я збився десь на 23-му чи 25-му разі, бо рахував, скільки разів вони там розташовували техніку і людей. Ми їх влупили, вони знову розташовують. І так поза 20 разів. Homo sapiens так робити не може, але не роблять. Тому від божевільних чекати можна чого завгодно, але підемо від протилежного. Вони Авдіївку не можуть пройти. Це при тому, що ми слабший суперник, суттєво слабший. То вони кажуть, що будуть рубати Сухпальський коридор, а там 100 кілометрів. Як вони його збираються рубати, якщо найсерйозніший противник, який там є, це у першу чергу Польща. У Польщі розгорнутий колосальний, величезний американський контингент на озброєнні щонайменше 12 машин F-22, це суперзброя, підкреслю. Це не просто геймченджер. Це так, якби в ринг проти суперваговика, скажімо там, хто такий у нас, Віталій Кличко свого часу був суперваговиком, виставити людину, яка ледь-ледь засвоїла боксерські навички і важить так, кілограм на 50 менше. Нема в них шансів, просто немає. Але чи можуть на такий крок піти? Можуть. І тут є, направду, серйозний раціональний розрахунок. Чому? Програти НАТО? Програти НАТО. НАТО Путіну програти дуже престижно. Без проблем. І умовно програти НАТО і зберегти всі свої території, ніхто нікуди не заходить. Тобто, я розумію. Абсолютно. Все зберегти і вийти на точку перемир'я. Але не з Україною. А з НАТО. І як би це цинічно не звучало, я нікому не зичу смерті із солдатів НАТО. Бо і литовці будуть змушені стати до бою. Але є нюанс. Розуміємо, що кожен солдат, котрий піде в той бік, він не прийде сюди. А це суттєво полегшує навантаження. А якщо таке станеться, то попри цей такий специфічний розрахунок, на що вони розрахунок роблять, може бути і протилежний результат. Ми ж не знаємо, в який спосіб буде відповідь, в першу чергу, від США. Вони змушені будуть відповідати. Змушені. В них не буде варіантів. А якщо не будуть відповідати, то тоді ми розуміємо, що заходимо в такий хаос, який не підлягає осмисленню. І даруйте, попри те, що десь намагаюся займатися прогнозистикою, не візьмуся спрогнозувати те, що називається хаос. Але ви насправді назвали дуже цікавий сценарій, і мені здається, що у випадку такому програти НАТО, зберегти обличчя, умовно кажучи, там для нас є як і негативні гілки цього сценарію, але все одно десь мені хочеться в це вірити, що там і позитивні можуть бути гілки цього сценарію. От які вони можуть бути для України, якщо там з НАТО укладають перемир'я, але ж вони не можуть укласти з НАТО перемир'я, а Україну залишити поза лапками. Я просто складно в це повірити, хоча в такий час живемо, що різне буває. Різне дуже всяке буває, але знову таки, перше, цього не сталося. Це все аналітичні конструкції. Чи треба їх будувати навіть в режимі фантастики, в обов'язковому порядку, щоб конструювати реальність, розуміти реальність і до неї готуватися. Якщо умовно такий сценарій стається, то однозначно має практично миттєво розблокуватися гігантське постачання зброї нам. А якщо вже це стається, то в росіян вже два фронти. А є старий добрий німецький урок ще часів Шліфена, начальника генштабу Кайзера
Першої світової війни, що на два фронти воювати не можна. І для росіян це також робоча стратегія, воєнно-стратегічна теза. І підкреслю у друге, все, що порухається в їхній бік, і в частині солдати, і в частині техніки, бо не буде так, що сама піхота піде в атаку, якісь рештки якісної техніки їм туди доведеться виставляти, воно не приїде до нас, а це, відповідно, полегшить наш фронт. Стратегічний момент. У чим більше точок вогневих московити зав'язнуть, тим краще. Дійсно, у них велетенський людський ресурс, але не безмежний. А технологічний ресурс в них виснажується з кожним божим днем. Так він великий, мотлуху дуже багато на складах. Ми про це нескінченно багато разів говорили. Але воно все скінчене. І якщо з'явиться ще одна точка вогневого ув'язування, даруйте так буде правильніше, московитів на в європейському театрі воєнних дій, то це точно, підкреслюю, 100% полегшить нам життя. Скажіть, будь ласка, от, ну, є і другий сценарій, те, що ви казали, що якщо Сполучені Штати не впишуться на достатньому рівні, то сценарій катастрофи дуже складно собі уявити. І те, що було після 45-го, і ці країни, які були в так званій зоні впливу Радянського Союзу, ну вони знову в зоні цього ризику. От там це розуміють достатньо, чи поки що хочуть вірити в те, що ну як так, це ж неможливо. Там це ніколи не повториться. І ну тут важливо рішучість, в тому числі і тих європейських країн, якщо росіянам справді зірве остаточно дах, і вони спробують атакувати східноєвропейські країни для початку. Для того, щоб атака була успішною, до речі, давайте ми розберемо вже таку більш предметну аналітичну конструкцію, яку краще розумію, ніж оце божевілля, яке вони роблять. От них би і дійсно був би шанс на успіх, якби вони взяли всю Україну. Всю, підкреслюю, танки зайшли в Ужгород, тотальна мобілізація нашого населення вже для їхнього війська. І повірте, тут буду дуже сильно іронізувати. Ніяких суспільних рухів уже не буде. До строю поставлять всіх. Жорстко, нещадно, хто не захоче, розстріляють біля дому. Думаю, що мене почули усі. Чому такий я упевнений? Тому що це все вже було в нашій історії. В моєму рідному селі саме таку мобілізацію провів Радянський Союз. Хто не захотів, хто встиг утік у ліси, став до бою з армією УПА, хто не захотів, розстріляли прямо у себе у дворі. Це пройдено, це все є. От такий, давайте, поганий сценарій розглянемо. Він дуже поганий, але його треба теж розглянути. Якщо таке стається, то наступна Молдова, то це взагалі не проблема. Це взагалі не проблема. Бо якщо ковтає Захід такий сценарій, то далі Молдова, далі кінцеве вирішення Кавказу повністю. Питання там тільки лишається по Азербайджану. І то вже великі сумніви будуть, чи турки почнуть там якусь кампанію на підтримку Азербайджану. Якщо вирішується Кавказ, далі Середня Азія, це теж без проблем. І відновився Радянський Союз. А якщо так, якщо це все проковтнули Україну, проковтнули Молдову, проковтнули Кавказ, проковтнули Середню Азію, то Прибалтику вже проковтнуть в обов'язковому порядку. Оце вже буде доконана константа. І от далі жорсткий буде терор на цих територіях, як було на початку років на 10-15. Це я розглянув направду апокаліптичні сценарії, в які не те, що не вірю, точно упевнений, що їх не буде. Але чому треба ці конструкції будувати? Щоб розуміти точку опори, в якій ми є. От які ми є, щоб оці сценарії за жодних обставин не розгорнулися. Це, знаєте, як поганий сон, бо є люди дуже забобонні. Поганий сон наснився, от щось там дуже зле. Його треба конче проговорити, виговорити цей внутрішній страх, щоб він тебе не мучив. Бо коли людина закривається у собі, то він точно буде сильно мучити і можуть бути дуже серйозні психічні зрушення. Так само і тут. От ми проговорили поганий стратегічний сценарій. І щоб він не склався, ну то нам треба, ну ми і так як нація на полі бою, ну ми демонструємо чудеса. І він точно не складеться, ще раз, ну Авдіївку не можуть пройти так, як їм треба, друга армія світу, ну то як їм рубати 100 кілометрів, підкреслюю, 100 кілометрів Сухвальського коридору, ну це не може мені в голові вкластися. Разом з тим, бо ми вже третій раз заходимо на ту саму проблему, як на мене треба ставити крапочку, від божевільних можна чекати чого завгодно. І вже буду включати злу іронію, та хай нарешті попробують. Побачимо, чи робоче НАТО, чи ні.
Та зрештою, хай і деякі наші сусіди згадають, там, наприклад, в Будапешті, що відбувалося у 1956 році. У них величезний музей в самому центрі Будапешта, де розповідають про жахи радянського терору, але тим не менше країна чомусь підтримує власне Російську Федерацію там або відкрито, ну точно, що контекстуально підтримує.